До кінця поточного року Україна планує так посилити систему протиповітряної та протиракетної оборони, щоб усе українське небо було в безпеці, а не лише великі міста. І плівать їм на наші С-500. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. Це дуже важливе завдання, і ми працюємо над цим. Нам необхідно прикривати все більше агломерації. Не лише Київ, але й Харків, Дніпро, Одесу та Львів. І, звичайно, Запоріжжя. А також розширювати цю карту, щоб усе українське небо було безпечним. І тут мова йде не про якусь одну протиповітряну систему, а про безліч таких систем, які будуть відповідним чином забезпечені ракетами, заявив Резніков. Нагадаємо, що британські крилаті ракети Storm Shadow уже демонструють, що в Україні є 100% результат щодо цілей, які визначає українське командування. Тобто зараз нищаться усі штаби, клади, пункти зосередження військ та логістичні вузли. Сполучені Штати вітають успішну роботу українських сил протиповітряної оборони і обіцяють працювати над їхнім підсиленням. Про це заявив голова місії США в ОБСЄ Майкл Карпентер на тлі чергових атак Росії ракетами та дронами на українські міста. Західні медіа порівнюють ці напади з діями нацистської Німеччини, яка свого часу з подібною інтенсивністю використовувала ракети проти Лондона. Оглядачі припускають, що таким чином Росія намагається виснажити систему української ППО, якій завдяки західному обладнанню вдається збивати все більше складних цілей, зокрема над Києвом. Своєю чергою міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Захід не сприймати удари Росії по українських містах як буденність, якими б частими вони не були. А тим часом Джо Байден і лідер республіканців у Палаті представників Кевін Маккарті досягнули домовленості щодо збільшення боргового ліміту США, аби уникнути дефолту. Тепер її фінальне погодження залежатиме від голосування в Конгресі. Угода передбачає певні поступки з обох сторін. Водночас деякі законодавці вважають, що вона може негативно вплинути на майбутню допомогу Україні. Деталі розпитаємо Катерини Лісунової, яка приєднується до нас із Капітолійського пагорба. Вітаю, Остапе. Катю, вітаю тебе. Отже, в чому полягає цей компроміс між Джо Байденом та Кевіном Маккарті? До чого вони попередньо домовилися? По суті, угода, якої досягли учора, суттєво не збільшує борговий ліміт, але призупиняє процеси до 2025 року. Це допоможе американцям продовжувати відплачувати свої борги і водночас запобігає можливості, що наступна війна за збільшення боргового ліміту вплине на передвиборчі перегони у 2024 році. Тобто, фактично, це відкладає загальний, більш детальний розгляд збільшення боргового ліміту на 2025 рік. Своєю чергою, республіканці отримали скорочення витрат у соціальній сфері, а також у ковідному бюджеті. Натомість демократи зберегли оподаткування заможних американців, а також полегшення дозволів на зелену енергетику. Законопроект, який погодили учора, складається 99 сторінок. Вже цієї середи його винесуть на голосування в Палату представників, далі в Сенат. І зазначу, що Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки наголошує, що щоб уникнути дефолту, це питання має бути погоджено до 5 червня. Катю, питання, яке, мабуть, цікавить найбільше людей в Україні, чи може це якось вплинути на майбутню допомогу від Сполучених Штатів? Що про це говорять законодавці? Як республіканці, так і демократи, з якими спілкувались, наголошують, що обговорення допомоги Україні є поза питанням у цьому процесі. Ба більше, республіканці наполягають на збільшенні оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки, а саме туди входить допомога Україні. Пропоную послухати, що вони мені сказали просто зараз. Disagreements about the debt limit. Щороку у нас виникають сперечки щодо боргового ліміту. Ті з нас, хто є республіканцями, хочуть скоротити державні витрати. Але ми також вважаємо, що однією із головних функцій уряду є надання послуг, які ми не можемо виконати самостійно. Зокрема, це стосується національної оборони. І тому, коли ми пропонуємо скорочення витрат, це не включає національну оборону. Це також не включає наші оборонні зусилля для народу України. І знову ж таки, український народ довів, що вони гідні підтримки, щоб протистояти діям військового злочинця Путіна.
Я не думаю, що зараз розглядають скорочення видатків щодо України. Очевидно, що демократи та республіканці регулярно сперечаються щодо таких речей, але наша двопартійна підтримка України залишається непохитною. В свою чергу, за словами республіканця, сенатора Лінсі Грема, допомога Україні може постраждати саме тому, що угода, яку погодили Маккарті та Байден, не включає у себе велике збільшення оборонного бюджету. І саме це може негативно вплинути на допомогу Україні. Пропоную подивитись його твіт, який він оприлюднив учора. Важко собі уявити, що республіканець Рейган розглядатиме оборонний бюджет Байдена як повноцінне оборонне фінансування. Витрати на оборону, які прописані в бюджеті Байдена, нижчі за рівень інфляції. І це у той час, коли світ у вогні. Це історично низька сума на оборону, яку планують виділити з нашого ВВП. У нас буде менший флот і не вистачить зброї для підтримки України. З точки зору оборони ми поставили під загрозу нашу національну безпеку заради незначних змін у необоронному секторі. Я голосуватиму проти, якщо мої занепокоєння підтвердяться. Цікава ця думка сенатора Кахі. І, до речі, про Лінсі Грема, якщо ми вже про нього згадали, то сьогодні МВС Росії видало ордер на його арешт, начебто через його розмову із Володимиром Зеленським минулого тижня в Києві. Що саме обурило Кремль Катю, і чи вже є якась реакція від самого Лінсі Грема? Саме так, Остапе, сьогодні зранку республіканець Лінсі Грем оприлюднив реакцію на ордер на арешт, про який заявила Російська Федерація. Зокрема, він сказав наступне: я буду носити цей ордер на арешт, виданий корумпованим і аморальним урядом Путіна, як знак пошани, сказав Лінсі Грем. І також додав: я підкорюся юрисдикції Міжнародного кримінального суду, якщо ви зробите те саме. Зустрінемось у Гаазі, заявив Лінсі Грем. Сама заява саме собою більша. Це кілька витягів із його реакції на цей ордер на арешт. Щодо того, що саме розізлило Кремль, то в п'ятницю Лінсі Грем був із візитом до Києва і спілкувався із Володимиром Зеленським. І, зокрема, в розмові з Зеленським він зауважив, що зараз помирають росіяни, а допомога Україні є одним із найкращих фінансових вкладень Сполучених Штатів Америки. Щоправда, Кремль дещо перефразував заяву Лінсі Грема і витяг її із контексту. Тому пропоную заслухати, як вона насправді звучала просто зараз. Це найкраще вкладення грошей, яке ми коли-небудь робили. Зрештою, нині 457-й день війни, яка мала закінчитися на третій день. Ви мене вражаєте. Ваша країна мене вражає. Це все про наших людей, а також про людей у Європі. Ми допомагаємо Європі, а Європа допомагає нам, і ми дуже вдячні за це. Ви нагадуєте мені найкращих людей в Америці. Були часи в Америці, коли ми були такими самими. Ми воювали до останнього. Або ми будемо вільними, або помремо. Воля або смерть. Тепер ви вільні, і ми теж будемо. Катю, дякую тобі за твою інформацію, детальний аналіз конгресових подій. Катерина Лісунова була з нами на прямому зв'язку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.